Мої вітання, командири. Ви на каналі DBT. Сьогодні перший стрім в екстремальних та експериментальних умовах, можна їх так назвати. На даний момент в мене немає світла, але стрім все одно є. Сподіваюся, сьогодні все буде нормально. Сьогодні зберуться багато глядачів на цей матч. Матч в нас буде за третє місце чемпіонату світу. Так, трошки потрошку ми з вами вже доїхали до фінальних стадій. Там ще попереду ще залишається лише фінальний матч. На даний момент зараз матчі ще тривають. Ми можемо подивитись зараз на... Так, давайте зараз подивимось, як вони карти обирали. Так, отак от зробимо. Так, на ваших екранах зараз з'явилась табличка, як гравці обирали та банили карти. Першим карту банив Ліфтрак з жеребкуванням. Першим він забанив карту Blue Hole. Ось вона на ваших екранах. Так, сподіваюся, все нормально, трансляція нормально йде. Голос мій теж нормально чутно, тому що це зараз стрім з ноутбука. Так, Маракар обрав для бану карту Sakura Forest, ми її теж не побачимо, ось вона на ваших екранах. І далі вже пішов пік карт. Ліфтрак першою обирав карту Vendetta. Ось доволі знайома для вас карта. Сьогодні на цій карті вийшов черговий реплей між Фарго та Екскалом. Можете подивитись, хто ще не дивився. Також Маракар обирає карту Куджо Окава. Ну, до речі, дуже популярна карта для цього турніру. Ось вона на ваших екранах. Знизу. Потім пішли бани по картам. Ліфтрак забанив карту Tiny Tactics. Ми її сьогодні не побачимо. Далі бан від Маракара Snowy Draw. Карта Snowy Draw забанена. Ось вона. І далі пішли обирати собі карти. Ліфтрак обрав карту Battle Plant. Я правильно назвав її чи неправильно? Ну, власне, ось вона. Праворуч на ваших екранах. Далі карта ТДшка від Ліфтрака. Маракар, перепрошую. Маракар обрав карту Shivas Paradise, а наступним обрав Ліфтрак карту ТД. Фермопіли від Маракара будуть, якщо дійдемо до цієї стадії. І останньою картою буде Black Hell від системи, я так розумію, да? Система їм обирає одну карту. Тобто всі карти, які будуть сьогодні зіграні, можливо, на ваших екранах. Так, що стосується самого чемпіонату. Чемпіонат от-от закінчиться. Так, ну тут трішки мені незручно, ну добре. Так, ось він матч за третє місце. Так, отак от. Маракар Ліфтрак. На наступному тижні буде матч Екскал Vivid. Вже буде фінал. Тобто у нас з вами залишилось лише 2 матчі. Я вчора сидів, підраховував, скільки трансляцій пройшло з моменту старту. Ну, на моєму каналі. Там вийшло десь 27 на сьогоднішній день. Це буде 28-й і фінал це буде 29-й матч. А всього на даний момент відстрімлено 47 годин турнірних матчів. Ну, самі думаєте, це багато, не багато. Майже 2 доби я для вас, можна сказати, безперервно транслював ці всі матчі. Ну і ось, власне, останні битви у нас залишаються. Гравці вже грають. Рахунок поки що невідомий. У нас зараз трансляція йде на Ютубі та Твічі. Хто кого є проблема з Ютубом, можете переходити на Twitch і, власне, дивитись. Так, ну що ж, давайте, власне, будемо переходити трішечки до самої гри. Так, зараз я буду закривати. Так, де він тут? Ага, ось воно. Закриваємо і будемо зараз дивитися, що є вже перші матчі. Дякую за сьогоднішній експериментальний стрім, якщо так можна його назвати. Це підписник та спонсор каналу Raven Seed. Він допоміг основну частину коштів для ноутбука
і позичив свою зарядну станцію, щоб я побачив, як це все буде відбуватись. Як бачите, трансляція на ваших екранах, значить все нормально. Але на даний момент світла реально немає. Так, ну що ж, давайте подивимось. Поки що не бачу, що був зіграний перший матч. Поки що перших реплеїв немає. Тобто вони розпочали десь о 19-й годині приблизно грати. Зараз у нас вже 48 хвилин. Ну, тобто десь вони приблизно вже більше півгодини грають, як мінімум. Тобто там зараз дуже запекла битва. Так, можна, в принципі, трішки чат почитати. Я думаю, зараз це буде саме те, що потрібно. Так, з чатом в мене зараз проблемка. В мене один монітор, і я не бачу всіх ваших. Так, ну зараз буду так перемикатись на одному моніторі. Так. Ні, за рахунок ніхто ні з ким не домовлявся. Я думаю, зараз це буде неочікуваний результат. Будуть, до речі, грати Best of 15. Це за регламентом до 8 перемог. Тобто буде багато матчів зіграно. Навіть якщо в сугу все одно буде ігор дуже і дуже багато. Стрім без світла, ось що значить професіональна людина підійшла. Ну да, як бачиш, така ось у нас ситуація, що робити. Situation. Треба якось з неї виходити. Я теж професійний, теж без світла дивлюсь. Думав, тут важче знайти того, хто зі світлом. Ну да, тут зараз у нас проблема у всіх така однакова. Так, ну, в принципі, поки що читаємо чат. Я думаю, можливо, з'явився цей реплей. Ні, поки що немає. Поки що немає реплею. Вони досі грають, прикинь. Вони досі грають. Дуже прикольний. Там, скоріш за всього, буде зараз якийсь двобій. Так, ну що ж, треба якось так притулити цей чат, щоб я його якось бачив. Чат буде сьогодні з телефону замість другого монітору. Телефонів в мене багато, тому буду якось придивлятись до нього. Чат я вивів спеціально вам на екрани, щоб вам теж було зручно і приємно читати це все. Трішки зменшу його, щоб вам сильно він не заважав. Якщо щось не так по звуку, по самій трансляції пишіть, буду все намагатись читати і на все реагувати. Так, вчора вирішив для вас записати реплей, і десь на останніх 2-3 хвилинах мені вимкнуло світло. І сьогодні лише зміг його доробити. Ну, проблема зараз. Наступні реплеї буду, напевно, робити з ноутбука, щоб таких проблем не було. Так, ну що, давайте, де там? Є матч перший? Досі немає, вони досі грають. Так. Я думав, якщо навіть трішки запізнюсь, то вони, в принципі, перші матчі вже відіграють. Але ні, поки що немає, вони досі грають. А є у вас в чаті голосування, ви можете проголосувати. На даний момент 22 голоси за Маракара і 18 за Ліфтрака. Що, взагалі за Ліфтрака ніхто не вболіває? Чи як? Я сподіваюся, ви хоча б лайки мені наставляли на трансляцію. Сподіваюсь на це. Так, ну давайте, хлопці, де там ваші перші реплеї? Так, є перший реплей. Ух ти, йо, який він довгий. Так, ну що ж, є перший матч. Давайте дивитись, власне. Так. Так. Є перший реплей, давайте дивитись. Так, не туди заходжу. Сюди нам треба. Оп. І перша карта в нас Вендета. Ну, в принципі, все як і обирали гравці. Так, першим розпочинав Маракар в нас на нижній частині таблички. Ой, таблички. Карти. Ой, дякую за підтримку, хлопці. Розпочинав Маракар знизу під червоним кольором за лазерного
США. Трішки хвилююсь, щоб все нормально було. Ліфтрак розпочинав за підривного генерала синім кольором зверху. Так, в мене правильно кольори стоять? Так, неправильно стоять. Отак от буде правильно. Дякую, Михайло, за 50 гривень. І, ну, поки що гравці відбудовують свою базу. Я сподіваюсь, зараз, ну, судячи з того, скільки часу тривала ця битва. 50 гривень. Дякую за підтримку. Так, ну що ж, перший бульдозер висаджується і не встиг добудувати зараз Ліфтрак свою міну. І постраждали зараз працівнички. Так, по звуку нормально все, нічого вам не заважає. Так, а давай трішки я, можливо, звук з гри. Звуки гри додам вам. І тут ще я пригальмував навіть роботу другого ресурсного центру. Так, ну і можна повертати назад свій шинучок Маракару. В принципі, з старту він проїхався по працівничкам. Свій бульдозер ще й зберіг собі, ну і вже далі хамером атакує. Ну, так, якщо подивитись, перші секунди гри, в принципі, нічого хорошого для Ліфтрака поки що не пропонують. Дуже зараз поки що легко Маракар його пригальмовує. Ну, встиг. Опа, а тут що, підрив? Чи ні? Так, а там ракетники, 3 підривника. Ну, до речі, ні, не добігають. Ну, в принципі, ми приблизно сьогодні таке саме бачили в матчі Фаро Екскал. Там теж з початку гри була спроба дуже швидкого підриву, і так само його Екскал зупинив. Тут майже те саме відбулось, лише один підривник добіг до військового заводу. І хамерів вже, знаєте, дуже багато. 4 штуки. Це занадто багато, як на мій погляд. Так, а ну дайте трішечки я зроблю так. Так. Ага, не можу. Так. Ні, це не те. А не можу, да? Ну, добре, будемо грати на такій камері. Потім розберусь. Трішки є моменти, з чим не розібрався на початку матчу. Так, хамери тут проти технічок воюють. Ну, знаєте, 1-2 хамери вже втрачено. У Маракара технічки, в принципі, зараз більш-менш нормально так притисли. Чи може то Маракар трішки не відчув цього моменту, що треба хамерами більше кататись? Ну так, тут більш схоже, що гра не затягнеться, а буде відбуватись доволі швидко. Але це поки що на перший погляд. Зараз подивимось на атаку Ліфтрака на лівому фланзі. До речі, там хамери є поруч. Можна, в принципі, хамерами захищатись. Так, ну що ж, висаджується 2 ракетники, але невдало. Камери їх дуже швидко знищили. Ну, Ліфтрак, до речі, отримує свій час і займає потрішечку карту. Є вже один Каманч від лазерного генерала. Доволі рідке явище, коли його можна побачити. Майже постійно грають без них. Але зараз Маракар робить на них теж ставочку. Так, ну що ж, цікава технічка тут на правому фланці. Хамерами, скоріше за всього, Маракар зараз не побачив. І є можливість зараз підривати, якщо це підрив. Так, висаджуються підривники. Мінус військовий завод. Треба буде зараз 2000 Маракару віддати за новий. Так, є 2000. Ну що ж, камерів в нього багато. Нафту не захоплювало ні один, ні інший гравець. Це нормально. Так. Оп, мінус міна.
Ну, до речі, дуже так, Маракар обережно грає, всі міни бачить, роздивляється, щоб нічого не пропустити. Глашник, ліфтрак, прям намагається дуже так позакриватися мінами. І від цього гра може перетворитись на жахіття зараз для Маракара. Тут бульдозер, до речі. Командного центру немає. Ще один військовий завод зараз від Маракара. Так, а це вже чудовий підрив. Відразу дві будівлі і ресурсний центр, і військовий завод. І залишається... Опа, і ще один підрив. Опа-па-па-па. Як зараз Маракар впевнено розпочинав гру, а? І які зараз два підриви поспіль проходять. До цього був підірваний ще один військовий завод. Ну і Маракару зараз треба грати лише з одним ресурсним центром. Ліфтрак. Тут технічками зажимає хамери. Зажимає хамери і лише одна медичка залишається. Да, тут прям доволі така жорстока битва. Знаєте чи не знаєте. Сподіваюсь, ноутбук хорошу картинку видає. Так, ну тут ще один підрив хотів зробити ліфтрак, але не дали на лівому фланзі. Зупинили технічку, ось для цього потрібен був Каманч. Але зараз Маракару, я б не сказав, він дуже багато втратив будівель і треба на це все, щоб відбудувати кошти. Так, ще одна технічка на лівий фланг. Знов підрив, ну на цей раз була підірвана нафта. Так, а хамери поїхали вперед. Щось не подобається Маракару, як розвиваються події останні декілька хвилин. Вирішує, що треба ліфтрака зараз гасити, поки він не розійшовся. Ну, поки що другий ранг, що у ліфтрака, що у Маракара. Так, і хамери поїхали далі. А там далі вже ресурсний центр, працівники. Бачимо, є демо-апгрейд вже вивчений. Тобто, скоріш за всього, зараз з'являться демо-пастки. Так, стратегічний центр. Нарешті відбудував собі Маракар його. Командного центру немає. Ні тут, ні там. До речі, тут він вже будує собі. Собі будує його ліфтрак, палац також є. Хамери поїхали, 3 хамери, ну мало їх. В принципі, якщо там технічки є, і ними можна затискати. Ну так, на ваших екранах є прапори, хто з якої країни. Якщо хтось не розбирається в прапорах, то ліфтрак це іранський гравець, а Маракар це гравець з Єгипту. До речі, що стосується Маракара, це переможець минулорічної світової серії. Тобто зараз ліфтрак, якщо переможе, ну це така, знаєте, престижна перемога над минулорічним чемпіоном. В цьому сезоні буде інший володар або Екскал, або Віві. Там поки що не зрозуміло. Матч буде відбуватись 12 числа. Не 12-го, 15-го, перепрошую. Так, хамери, ще хамери, да? Ну тут працівничок не пройде. Хамерів занадто багато. Якось невпевнено Маракар намагається просуватись вперед. Я б не сказав, що тут великі сили якісь є у ліфтрака. Так, не занадто гучно вам музика? Нормально? Мені здається, гучновато. Так, чи це в мене так? Так, звук нормальний, да? Кажете. Так, що тут у нас з звуком? Так, все нормально. Я звик до другого монітору, і зараз треба на одному моніторі все робити. Я вже відвик від цього. Дуже і дуже давно. Ох! Який зараз підрив! Прям на ваших екранах. Це прям було шикарно. Зараз від ліфтрака спрацювала демо-пастка повстанцями. Мені звук норм. Да.
Оце зараз відбувся підрив. Ну, ось чого, напевно, боявся зараз Маракар. Маракар вже не знає, що використовувати. Використовує звичайні Аврори, але вони дуже слабкі. Це вам не альфа Аврори. Тут рокетбаги, але рокетбаги з будиночків відпрацьовують. Треба один токсиновий трактор від ліфтрака, щоб це все тут чистити. Ні, це не Шинука, це була демо пастка. Дрив. Є така фігня. Береш підвищення повстанців, вивчаєш в палаці демо апгрейд і просто використовуєш їх і підриваєш. Так. Тут Аврорками намагається працювати зараз, ну 2 рокетбаги забирає. Але це не те. Це не ті Аврори. Бачимо тут полковник Бартон, в центрі десь бігає Джармен Келл. Поки що дуже обережно вони грають. Так, поїхали. Опа! Демобайки. Зараз підривний генерал грає реально як підривний. Він на початку робив просто чудові підриви. Зараз він робить також підриви, але тепер трішки інакше. Тепер це демобайки та демопідвищення. Так, полетіло подвійна А10 по вторинній економіці. Ну, добре, зараз розбирається Маракар, куди бити. Тому що ресурси рано чи пізно на цій карті закінчуються. Угу. Підірвали полковника Бартона, але тут лише до тоннелю виб'є. До каналізації. Тобто в грі нас залишиться цей чорний ринок. Ну, зараз гра переходить в таку стадію, що дуже і дуже важко буде пробиватись. Останню нафтову вежу тут прям бункер за бункером, прям лазерні турелі за лазерною турелі. Закриває повністю, щоб не змогли вибити. Я думав, лише підвищеннями виб'ють її. Да, тут ліфтрак не ігнорує. Грає реально як лашник з підривної специфікації. Проблема тут Каманчі є. І центр не закритий зараз у ліфтрака. Є вже перша молекулярка. Є командний центр. Підвищення ми вже з вами бачили. Тут вже ресурси закінчились. Тут ресурси закінчуються. Ну, зараз щось старинну економіку не сильно там бачу від Маракара. У ліфтрака з цим більш впевнено, якщо чесно. Тут ще коробочки є, тут постійно працівники страждають, тому економія по коробочкам. І використовується зараз перша партикулярка проти працівників, проти вторинної економіки. Ну, мені більше зараз ліфтрак подобається. Він зараз відбудує собі. В нього там 3300. Можна, в принципі, відбудувати собі ресурсний центр. Все нормально. Але прорватися вперед не може. Квади тут є, але з повітря працюють Каманчі, але Каманчі всі позбивали. Також є дві Аврори, але вони звичайні, вони не сильно ефективні. Альфа Аврори більш цікаво виглядають. Так, ще два Каманча падають у Маракара. Ну, тобто і Маракар не може просунутись вперед. Важко цей процес весь іде. Відразу ж закриває проблемну позицію в центрі тонелями. Я вже хвилин, напевно, 5 тому казав, що тут в центрі є щось слабенько виглядає оборона. Але Маракар не зміг пробитись навіть через таку слабеньку оборону. Там Глашник зараз додає. Своїм ходом побігли ракетники. Ну, не знаю. Чи будуть вони вдалими. Так, квади тут зараз
як сімки просто розберуть цих ракетників. Я не знаю, чому саме так вирішив Маракар зіграти, але виглядає це все дуже так несерйозно і неефективно. І кожен з гравців зараз залишається про своєму. Тут взагалі не проб'єшся ніде мобайками, нічим. Це треба вибивати або артилерією глашною, або рокетбагі, але я думаю, що не дасть просто так все це тут вибити Маракар. Так, і полетіла подвійна А10. Ну, це повторення економіці, але вже у Ліфтрака її багато. Я думаю, що зараз він не вспить на рівному місці, намагається зараз створювати трішки і проблеми для Маракара. Ну тут стоїть на своєму один Каманч. Ну, до речі, можна використовувати працівників як підривників. Для демо-генерала це таке явище теж є. Чому би і ні? Квади. От, квади, звісно ж, да, для них це легка мішень. Ці Каманчі. І зараз... Ой, а Хаммери десь аж там в центрі. Є бойовий автобус. Так, ну поки тут будуть відволікати. Так, ну, зупини. Ну так, ну це що за Аврори? Це називається просто так викинув гроші. Якщо серйозно, взагалі нічого вони не змогли зробити. Бойовий автобус навіть не відчув. Це фігня. Ну і знаєте, так доволі так неприємно зараз для Маракара ситуація складається. Він не може просто в оборону прям нормально тримати, змушений продавати свої аеродроми. Тут Хаммери від рокетбагі страждають. Да, і доволі так неприємно. Там і Джармен Кел в бойовому автобусі. Так, краще було б рапторів взяти, вони більш нормальні. Саме тому і Аврори не беруть. А що вам, чат не так стоїть? Нормально чат стоїть чи не нормально? А ну, напишіть, будь ласка. Як воно там? Тому що у ноутбука екран маленький, я, в принципі, треба виглядатися. Я вже не перших свіжостей, можливо, десь щось провтикав. А ну, будь ласка, як вам чат? Можливо, взагалі його вимкну, якщо не подобається. Добре, я його зараз вимкну. Які проблеми? Отак от зробимо і все. Так, ну що ж, давайте дивитись далі. Залишиться лише звук, щоб я розумів, що ви пишете десь там. Так, тут просто дрончик висить на правому фланзі, все нормально, все тихо, все спокійно. Так. Не може під... Ой, яка так це нова бомба. Ну, знаєте, це мені більш зараз схоже на 1-0 на користь Ліфтрака. Він мені більше зараз подобається. Він так непогано так підтиснув. Особливо лівий фланг у Маракара щось дуже сильно просів. Так. Ну так, лівий фланг зараз дуже сильно просідає, але є підвищення. Є підвищення зараз. Ні. Даремно витрачені підвищення не потрапляють вони туди, куди потрібно. Тут знов прилетіло по вторинній економіці, да? Але не вдало. Там не бачу, щоб втрачені були чорні ринки. Чи щось таке. А тут хаммерів, до речі, дуже багато.
Так, ну тут, до речі, занадто мало було рокетбаги. Неприємності зараз трішки у ліфтрака. Але поїхали демобайки. Зараз Маракару треба бути дуже-дуже обережним, дуже обачливим. Бач, все. Не пропускає. На правому фланзі все тихо і спокійно, а тут зараз можна і непогану контрвідповідь зробити Маракару, але він туди не їде. Рокетбаги наздоганяють один Хаммер. В повітрі є Каманчі. Але тут є Стінгери. Тобто тут зараз... Ой, як вони легко зараз вбивають ці Каманчі, просто жесть. Переводить свій погляд Маракар туди на правий фланг, де декілька хвилин тому було тихо, спокійно, але зараз може бути неспокійно. Хаммерів тут доволі забагато, якщо чесно. Ліфтрак є тут трішечки рокетбаги. Так, ще одна партикулярка використовується. Так, тут був палац, чорний ринок. Так, перший, напевно, втратив. Ліфтрак ми не побачили нікуди. Але я думаю, там підвищення не спрацювали. Інакше, ну, тут просто так не пролізеш. У Хаммери зараз в центрі, з правого флангу на центр. Побоюється, відразу ж на Х розводить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ще одна демопастка. І знов Хаммери з піджатими хвостиками повертаються назад на свою базу. Невдалі вони знов таки. Ну я чат так зробив трішки, щоб він змешувався. Я зараз поверну вам його. Так, чат. Так, де тут налаштування чату? Зараз його зробимо, щоб він вам не з'їжджав на одну сторону. Так, ну це час займає, якщо чесно. Так. А так нормально буде? Отак от. Так, а тут у нас атака тим часом відбувається на лівому фланзі. Демократія. Я роблю, щоб вам було зручно. Ой, тут Бартон гуляє. Мінує потрішечку і його ж. Ліфтрак, а чим його буду зупиняти? Там взагалі немає нікого, якщо чесно. Так, і є, рухається потрішечку Маракар на лівому фланзі. Ну, тут квади. Квади таке собі, якщо чесно. Хаммери посерйозніше виглядають. Ну тут, якщо лише там десь глибоко заїхав хамерами і там десь дуже близько знаходиться тунель, з якого можна виїхати, ще нормально буде. Так, а тут неприємно ще. Тут працює Бартон. Тут працює Бартон і його треба знайти. Бо ця падлюка може всю базу так замінувати. Так, ну я думаю, за чат ви лайк вже натисли. Зробили репост. Чи не зробили? Ще одна прихована атака, ну. Я так думаю, розумів, де тут її шукати. Так. Токсинова бомба не долетіла, йоп. Ой. Так, ну що ж, ще одна атака з камерами. Ну тут, до речі, щось, ну, не сильно я зараз бачу. Які перспективи у цієї атаки. На мій погляд, у Маракара вона зараз перспективною виглядає. Але тут є
контратака у відповідь на лівому фланзі, і Маракар буде захищатися цими хамерами, повертає їх назад на свою територію. Так, ну треба їх зараз пригальмувати. Я так думаю, нормально буде. Так, полетіла бомба. Ну, це плюс-мінус нормально. Але мені здається, треба було трішки туди. Ближче до лівого флангу. Вона була б більш ефективною. Тому що Ліфтрак так, в принципі, прочитав її. А ось якби він, знаходячись сюди, Маракар бив би сюди. От я думаю, це Маракар вгадав би. Так, ой. Заїхали квади. Хамери розділились. Опа. Квади тут знищують хамери. О. Оце зараз непогано так заїхав тут Ліфтрак, але поки що сил не вистачить там все добити. Тут хамери втрачає. Вже спектр ганшипом буде відбиватись підвищеннями. Ой. А тут зараз у Маракара проблеми? Невже? І відбиватись немає чим. Відбиватись немає чим, але сили тут у Ліфтрака несерйозні. Тут ще два рокетбаги доєднались до цієї атаки. Ну, Ліфтраку треба додавати зараз. Не вистачає. Ой, прихована атака, як чудово прикриває твій квад. І ще два квади. І дуже велика кількість працівничків, але вони підриваються. Зараз як підривниками вирішив з ними зіграти. А Ліфтрак, але не вдало. Ні, підривають. Підривають. Прикольно. І... Ой. А що там є? А у Маракара то більше нічого і немає. І грошей немає на нову... Ой. І грошей немає на нову базу. А вторинну економіку йому всю повибивали. Залишилась лише ця нафта і все. В принципі, все. І електроенергії не вистачає зараз навіть на оборону. Ну, якщо Ліфтрак зараз зробить підрив, то це все. У Маракара немає грошей. Це останні його юніти. Продає будівлі. Тут працює Джерменкел. Ну що ж, треба вторинну економіку робити. Тому що Маракар інакше не вивезе. А тут і квади. Так, а це листівки скидує. Але не влучно. Не влучно. Так. Хаммери знов втрачає, ну я думаю, це початок кінця для Маракара. В нього реально ресурсів немає. Все. Одна нафта залишилась і більше нічого. Ну я думаю, що якщо зараз демобайками вирішить Ліфтрак вибити її, в нього це... Йому це вдасться. Так, і тут вже демобайки спокійно тут катаються. У Маракара вторинна економіка є, карту він нормально так позбирав. Немає ніде коробочок більше. Ну так, це остання економіка на карті, це вторинна. І це останній хаммер, так? Да? Ну ще намагається за рахунок цієї нафти жити. Так, суперзброю вимушений продати зараз Маракар. Хоч якісь гроші врятувати. Ну що ж, останній хаммер. Останній хаммер. Джерменкел може його вибити. Ще одна прихована атака. Тут треба тепер розриватись. Знайшов гроші на додатковий хаммер. Тут 4 квади відразу.
Тут відразу ж 4 квади. Так, по химерам відпрацьовує Джерменкел. І по піхоті. А піхоти там багато. Ну давай, вперед. Вперед Джерменкелом біжи. Там є кого стріляти. У Маракара є снайпери. Теж треба зараз за Джерменкелом слідкувати. Тому що можна і його втратити. Так, і токсиновою бомбою закриває шлях для Хаммера. Але там є медичка, яка токсини зараз забирає. Так, трансляцію дивлюсь на телевізорі, а чат на телефоні. Трішки незручно. На тебе можна вивести. Ну так, там можна вивести чат на телевізорі. Так, ну що ж, Маракар все ближче і ближче до першої своєї поразки. Ліфтрак його задушив. Перемогти важкувато, але прям сходу важко. Але, в принципі, можна. Тут залишилось що? 3 електростанції і казарма. І все. Це все, що залишається. Так. Вже ціле підвищення використовує проти цього квада. Це вже початок кінця, якщо чесно. І нафту. Ні, це не нафту. Полетіло підвищення від Маракара. Ну, Маракар теж не згоден здаватись прямо до кінця. Він буде грати, я так розумію, з однією електростанцією, але все одно буде продовжувати грати. Я не знаю, як це буде працювати. Ну, в принципі, командний центр в нього є. Командний центр в нього є. Підвищення будуть. Але чи довго? Запитання. Недовго. Маракар віддає перший бал зараз Ліфтраку. Ліфтрак молодець. Відкриває рахунок в цьому 8-матчовому протистоянні. Так, треба зараз подивитися, чи є новий реплей. Так, є. І матч реверс. Тепер Маракар зіграє за підривного гла на верхній точці під червоним кольором. Навпроти нього під синім кольором грає іранський гравець Ліфтрак за лазерного США. А скільки зараз людей на трансляції, бо сам не бачу, а ви можете підказати. Так, ну що ж, гра стартує, в принципі, дефолтно. Лише трішки більше з економікою грається Маракар. 27, ну, нормально, в принципі, нормально. Враховуючи, що зараз паралельно йде ціла купа трансляцій, нормально. Так, бульдозер. До речі, минулого разу Маракара бульдозер проходив такий. Так, ну треба добудувати цей тунель, а там міна вже є. Там вже є міна. Зараз треба забайтити цей бульдозер на цю міну. І стоять працівники, байтять цей бульдозер, і Ліфтрак зараз його втратить. Мінус бульдозер. Тут чинок трішки збирає ресурси. Ну, майже дзеркальна гра зараз відбувається. Початок, як мінімум, да. Забайтили.
Так, висаджується тут Хаммер, але через контрол підривають його, і таким чином лише один працівничок постраждав. В принципі, норм. Ліфтрак намагається агресивно зараз гасити з самого початку Маракара. Маракар десь думає, не піддамся. Там забайтив на міну, тут підривником розібрався з цим Хаммером. І зараз не такий вже і серйозний старт, як хотів би Ліфтрак. Може щось зробити по ширині, як карта знизу, щоб всі зі смартфону було зручно читати. Ну, давай зараз зробимо. Поки гра лише йде. Так, краще буде? Так от. Десь плюс-мінус, да? Отак от. Тут, сюди його. Я думаю, так нормально буде. Так, технічка від Маракара зліва. Хаммер поїхав зустрічати. Не факт, що встигне. Так, а тут ракетники. Ой, бульдозер коробку будував Ліфтрака. Коробка-то не збудувалась. Ще один ракетник. Ой. Бульдозер. Ні, живий. Ледь вижив, але вижив. Так, а це останній, до речі, бульдозер зараз. Це останній бульдозер, його відремонтувати треба. Та плюс ще й знайти ресурси про всяк випадок команди центр зробити. Інакше зараз задовбає його Маракар з цими підривами. Там більше Маракар знає, що це останній. Він його знайшов. Поїхала з правого флангу технічка. Це... Ну так, зараз буде полювати за цим бульдозером. А бульдозер вже в щенуках. Да? Так. Знов затупили ці падлюки, але на цей раз вижив військовий завод. Контрвідповідь Хаммерами. Ой-ой-ой. Зараз, до речі, може бути критична ситуація, якщо не вдасться Маракару вибити хоча б 70% з цих Хаммерів. Так, підтискає і... Так, поки що не зрозуміло. Висаджується вся піхота з Хаммерів і Маракар віддає другий свій бал. Так, ну це вже трішки швидше пішло. Це вже трішки швидше. Маракар поки що програє з рахунком 2-0. Це може бути для нього проблемою. Це треба відігравати все. Якщо хоче перемогти. Наступна карта Куджоакава. Угу. Так, не зрозумів, а де карта? Вони що, знов не на тій версії карти грають? Чи як це? Яка там версія карти? Да, скоріш за всього, не та версія карти. Бляха-муха. Так. Да. Не та версія карти Куджоакава в мене. Зараз я її знайду. Мені її кидали. Вони знов не туди. Так. Зараз знайду правильну карту, блін. Ох, ці гравці. Хто там в них хостить? Треба запитати. Це не перший випадок, коли вони не ту карту Куджоакаву беруть. Там їх декілька версій, і вони беруть неправильно. Так. Давайте знайдемо.
Ось вона, карта. Зараз я її завантажу. Так, сподіваюся, це вона. Ні, не вона. А в яку ж версію вони грають тоді? Не зрозумів. Да. Ну зараз треба перезапустити гру. Можливо, саме тому її не бачить. Так. Зрозумів. Последняя попытка китайского командования захватить исследовательский. Сегодня генеральный секретарь еще раз По сообщениям американских и китайских радиостанций, Я ж забув, що в мене не комп, і в мене ці карти не всі є. Я про це забув. От реально. І навіть не те завантажив. подобные заявления, Не ту карту. нанесли ощутимый удар противнику. их ученые продолжают исследования в центре Байконур. Я просто проводить реорганизацию команды. Так, зараз все повинно робити нормально. Ось вона. Так, ну що ж, пішли давай дивитись третю гру. Карта Куджо Акава. Розпочинає Маракар на правій частині. Знов лазерний генерал, червоний колір у нас Маракар. І ліфтрак у нас звичайний Китай. Самий, що хочеш, звичайний. Синій колір, іранський гравець, ліфтрак. Так. Ага. А що таке? Чому вийшли? Ну, добре, ладно. Добре. Скоріш за всього, що там щось трапилось у одного з гравців. Тому стався рестарт. Так. Ну що ж, я думаю, що це ось саме ця гра. Маракар справа, лазерний США і ванільний Китай на слівтрак зліва. То, скоріш за всього, що або дивились просто генералів, не то реплей, місклік. Три бульдозери розпочинає грати у нас ліфтрак. Стандартно 2 бульдозери грає Маракар. Ну, китайці це роблять для того, щоб карта велика, дуже багато точок, які можна захопити. І бульдозери не всюди встигають. Та й ресурсів на ній багато, реально. Тому тут в 3 бульдозера її можна зіграти. Все нормально. У нас все нормально. В нас все за графік. Не треба казати, що там відстаємо, не відстаємо. Ми нікуди не поспішаємо. Ми нікуди не поспішаємо. І в нас зараз третя гра.
рахунок 2-0 на користь Ліфтрака. Да, трансляція з ноутбука і зарядної станції. Тобто, трансляція, я думаю, нормально так собі йде. Да, у нас свій графік. Зважаючи на те, що зараз я сиджу без світла і трансляція все одно для вас іде, я вважаю, що це вже наша міні-перемога. Тому що інші б сиділи б чекали, поки світло дадуть. А ми ж не такі, ми ж серйозні хлопці з серйозною організацією. Стрім без світла, як вам такий пінт? Нормальна тема. Я думаю, що, скоріш за всього, і фінал ми будемо дивитися саме в такому форматі. І ніяк в іншому. Скоріш за всього, і на фінальному матчі теж не буде світла. Так, ну що ж, тут Хаммер зверху поїхав БТР зупиняти. Ну, Хаммер його не боїться, Хаммер боїться оцих хлопчиків. Треба від них втікти. Він втікає. Наскільки станція? Я не знаю, Raven Seed, наскільки станція? 300 Вт? А що вона там? Ну, вчора я дивився, ми дивились фільм, десь 2 години вона протримала лише одне ділення, там вона показує 5 ділень, і одне ділення лише з'їв ноутбук з інтернетом. В принципі, норм. Чому би і ні. Так, ну поки що, ну, ні одна з сторін, особливо серйозних якихось загрозливих просувань вперед немає. Трішки так агресивніше зіграв Маракар, але в нього американець. В принципі, він за стилем гри завжди там американці, ну, як на мій погляд, швидше грають, ніж китайці. Китайцям трішки більше треба зробити таких рухів для того, щоб адекватно атакувати американця, щоб американцю було боляче. Там це треба аеродроми, це треба ІЦМ-ки, дуже багато чого тут треба. І ресурси, в принципі, на все це треба. Тому і китаєць, в принципі, на підготовку втрачає більше трішки часу, ніж американець. Американець, як, знаєте, я б зробив таку аналогію. Американець як чоловік, в принципі, побрився, помився, збудував там казарму, військовий завод і, в принципі, готовий йти вперед в атаку. А китайський ванільний генерал — це як жіночка, їй треба там зібратись з думками, трішки поміркувати про життя, там, намалювати губи, наробити аеродромів, замовити на них ще й авіацію, а плюс до того, що треба зробити якийсь апгрейд на ті ж на напалм, а це все кошти. Там, як і у жінки, проблеми є, що там на все не вистачає коштів, треба собі знайти додаткові ресурси. Ну, ось я б таку аналогію зараз зробив би для ванільного китайського генерала. В принципі, я думаю, вона буде актуальною. А ви як вважаєте? В чаті, думаю, зараз ви мені відповісте, да? Порівняння топ. Ну, в принципі, плюс-мінус так, але коли китаєць протримається, оці перші стартові атаки, якщо все нормально буде, він може і вломити зараз американцю. Тут американцю вже треба зараз протиповітряну якусь техніку виводити, особливо це в нас лазерний, тобто в нього дешевші месники, тому їх можна наробити більше. Ну тут зараз обидва гравця, я думаю, знають цю гру і дуже добре все читають, розуміють прекрасно, що і як треба робити в цих ситуаціях. Але, як бачите, гра знов затягується, не можуть один одного прорвати. Але, я думаю, у китайця з часом більше буде варіацій. Якщо він, в принципі, нормальну авіацію заграє, не повіддає це все на те, щоб месники тут просто познущались над цією авіацією.
Тут все залежить тепер ще від вміння грати авіацію. Я особисто фігово граю авіацію, тому я можу позливати це все. А тут, да, тут майстерність зараз, скоріш за всього, дуже сильно буде грати роль. Да, але жінка, коли поки збирається, вона може і голову знести. Тому тут теж таке собі, да? Так, взяв з собою Інферно. Ну тут теж Інферно теж грошей коштують. Теж треба на них час. Але їх тут треба чимось прикривати. Більш-менш серйозним. Полетіла авіація і по Хамерам. Тут один месник лише. А міги попадали. Чи не попадали? Чи вони розлетілися? Ага, вони розлетілись в різні боки. Тому що в них аеродроми на різних позиціях зараз знаходяться. Ну, щось маловато хамерів забрав, якщо чесно, цією авіацією. Зараз ліфтрак. Тому що Маракар має шанси і можливості йти вперед. Втратив один Інферно. Тут треба трішки більш обережніше цими Інферно грати. Знов полетіли міги. Ой, а тут же багато зазнає втрат зараз Маракар. Ну, мігів багато. Там не один аеродром, там їх аж 3 або 4 штуки. І на всіх сидять міги. Але щось якось юнітів зараз наземних, як на мій погляд, не вистачає. У ліфтрака працюють Інферно по рейнджеру, не дають захопити. Вже є підвищення у Маракара, наробив, але не вистачило сили добити другу нафтову вежу. Ну, це погано, якщо чесно. Але що робити? Зараз ліфтраку треба переходити в свою атаку, а в нього з наземною технікою прям біда-біда. Але є 3 Інферно. В принципі, якщо хамери зібрати в одну купу, можливо, таку помилку зробить Маракар, то буде дуже сильно неприємно. Але зараз натомість сам потрапляє в свою ж власну пастку, юніти не можуть роз'їхатись, і дуже вузенький прохід заважає і втрачається Інферно. Ой, який хамер тут. А як ти сюди заїхав? Зверху? Вибивають його, звісно ж, але як він сюди потрапив. Скоріше за всього, отут проїхався. І ми його навіть не помітили. І ліфтрак його не помітив. Але він там загубився якимось чином. Він там є. Мігів-то багато, але не вистачає зараз наземної техніки. Реально не вистачає. Тут треба, атакуючи наземною технікою, коли ці хамери відволікаються на всі ці юніти, просто залітати мігами. Навіть якщо Маракар встигне це зробити і закрити їх, ну, розвести їх на X, то не факт, що він це зможе. Ой-ой-ой, хотів влучити по цю групу, але прочитав ситуацію. Зараз Маракар просто прибрав їх звідти. Тут дрони висять. Ой, Бартон, привіт. Бартон зараз буде нафту мінувати. Ну, знову міги в повітрі. Дуже багато сил і засобів зараз витрачає ліфтрак на юнітів. Аврори ванільні. Ой, Аврори ванільні хоч і не сильні такі, але, як бачите, по скопиченню юнітів вони відпрацьовують непогано так. І від наземної техніки аж нічого не залишається зараз у ліфтрака. Може, не розігрівся? В матчі проти Екскал Маракар себе краще показує. Ну, не знаю, поки що не може прорватись, якщо чесно. І, ну, ліфтрак, ну, не знаю, як в атаку вийти.
Він відбиватись буде ще так довго, я думаю. А ось як в атаку перейти, щоб перемогти, він не знає як. І тому вирішив зараз. Він і так веде в рахунку. В принципі, йому і так нормально буде. Так, ну давайте дивитись наступну гру. У нас вона вже є. Ну і тепер Маракар спробує свої сили за ванільного китайського генерала. Проти нього буде лазерним ліфтрак. Маракар у нас ліворуч під червоним кольором, ліфтрак у нас праворуч під синім. Він всю наземну техніку втратив. Якщо прорветься зараз Маракар в атаку, ну хоча Маракар вперед і не ліз в атаку, але якщо б поліз би, то у ліфтрака шансів відбитись було дуже і дуже мало. Хоча, можливо, мігами. Але тут Маракара ще треба спіймати, він дуже швидко розводить свої юніти. Тут і мігами треба, там міги забагато і важко їми контролювати хід подій. Там американця, ну так, не було, але в нього все ж таки шанси в атаці були кращими, на мій погляд. Ну і сам ліфтрак, оцінюючи свої можливості, теж так вирішив, тому і віддав цей бал. Він свої шанси оцінював і вирішив не затягувати. Ну, ресурси закінчуються на карті. Тобто вони не резинові, нафта теж не вічна. Центр, тут був контроль у Маракара, тут був контроль у Маракара. Ну, в принципі, ці ресурси як закінчуються, оці всі, для китайця. Якщо він не володіє цими безкінечними, ну, тут вони безкінечні, тут під'їжджають вагончики, розгружаються і, в принципі, нормально. Але він їх не контролює. І що робити в такій ситуації? В нього ресурси закінчуються, наземною технікою він грати не може, не вистачає сили йому. Дуже маленькі групи в нього виходять. Він вирішив просто не ризикувати далі. Ну, ми вболіваємо за красиву гру, якщо чесно. У нас тут вже. Я не знаю, можливо, комусь і є там. До речі, що там з голосуванням у нас? 85% віддає перевагу Маракару, Ліфтраку віддають перевагу 15%. Ну, я думаю, що Ліфтрак теж нормально так чухає себе в таких матчах. Тим більше він 2 бали вже отримав, йому трішки легше, ніж у Маракару, в якого 1. Йому, щоб перемогти, треба матчі брати. Хелікси від Маракара, в принципі, треба якусь протиповітряну зараз оборону робити. Висаджуються камери, вибивається один, другий чинок, і тут піхотою, думаю, розберуться дуже легко. Ну, поки що розбираються. Оборона зараз у Ліфтрака не тріщить по швам, все нормально. Він все відчуває в такій грі. Тут знизу теж агресивний Маракар, але там все одно це БТРи. Не така вже загрозлива штука. Дивіться. Чи на гімно, ось вам докази. Ну, не знаю. Ні, від нею можна грати, але тут, знаєш, залежить від того, проти кого будеш грати. Занадто багато ресурсів і міксів треба робити, щоб нормально вийшло в тебе зіграти проти американця за китайця. Важкувато. Ресурси потрібні шалені. Хелікси не варіант, як ми бачимо. Гатлінги проти забитих комарів теж дуже швидко відлітають.
без підтримки у вигляді DCM танків важко щось зробити. Без апгрейду на Чинган теж важкувато щось зробити. Ну, таке. Тут треба дуже серйозний мікс. Інферно танки непогано розбираються з групами хамерів. Вони розпалюють вогнище. Взагалі, все, що має на собі напалм, непогано розбирається з хамерами. Чи то артилерія Інферно, чи міги. Що те працює, що це працює, що те працює. Що таке 3-2-2? Не знаю, що таке 3-2-2. Так, і прорив від ліфтрака зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну, гатлінги б'ють взагалі по дронам. Дрони ні про що. Мін на будівлях немає. Зараз є всі шанси у ліфтрака знищити Маракара на його ж базі. І Маракар знищений. Рахунок зараз 3-1 на користь гравця з Ірану. Щось, можливо, реально не зовсім впевнено виглядає зараз Маракар. Так, це в нас який реплей був? Зараз подивлюсь. Так, 18-13 реплей. Так, 18-13 і в нас є 18-22. Це договорняк? Не знаю. Так, наступна карта Battle Plan. Ой, дуже рідкісна карта на цьому турнірі, якщо чесно. Я її не пам'ятаю. Хоча матчів відстрімлено дуже багато, але це, напевно, перший раз цю карту беруть. За суперзбройного розпочинає в нас грати ліфтрак на нижній частині, синій колір. Зверху. О, це в нас суперзбройний мірор. Ну, зараз будуть дропи, передропи. Інакше американці один проти одного грати не вміють. Так. Що там? Звук є? Нормально все? Щось мені... Що це? Щось я не зрозумів. Ну, карта ця цікава. Реально. Так, є вже перший дроп від Баракара. Чи готує дроп зараз ліфтрак? Так, готує, і зараз підуть вони хрест-нахрест. Голландський штурвал зараз від чинуків. І полетіли зараз один одному кабіни бити. Висаджується ракетник. Ну це щоб по чинукам попрацював. Тут так само висаджується ракетник, але тут вже є казарма. А хтось буде вибивати цю казарму? Поки що не зрозуміло. Від Маракара казарми немає. Ага, він просто висаджує, щоб попрацювали по чинукам. Ну, в принципі, поки що мені здається, що ліфтрак відбивається. А ось у Маракара проблеми на базі. Є вже казарма, бульдозер там стоїть собі. Чинуки не добувають ресурси. Так, мінус бульдозер. Ну, дуже сильно зараз. Якщо навіть у ліфтрака ця казарма не спрацює, то вона все одно багато дуже зараз уваги на себе витягує, якщо чесно. У ліфтрака є можливість зараз розвивати свою базу, але поки що я не бачу, що в нього якийсь мега-ультра розвиток був. Дуже сильно прям не бачу його, якщо чесно. Стоїть на одному місці, лише зараз будує військовий завод. А тим часом занадто багато тут піхоти з'являється, щоб вибити цю казарму. І зараз буде ще один дроп. Треба його буде ловити. Треба його буде ловити.
Так, а ось і дроп. Прямісінько перед базою. Так, чинук відразу ж спіймали на лазерлок. Ну тут теж не лох ліфтрак. В нього є чим оборонятись проти ракетників. І дуже багато зараз піхоти своїм ходом пішла через центр, плюс захоплення зараз двох нафтових веж відбувається від Маракара. Тут дрончик висить, і є вже перші хамери. Багато часу Марік нічого не отримує по ресам. Ну да. Трішечки загальмували його в розвитку, але багато з'явилося піхоти. І нафтових веж, до речі, багато забрав собі. Лише одна залишилась не захоплена. І то тому, що з того боку атакував ліфтрак. Що у нас по базі у GCB? У GCB все нормально. Робить собі хамери. Хамери забиває. У Маракара більш так. Більш позитивно виглядає база, якщо чесно. Він вже будує свій стратегічний центр. А важкий навантажувач поки що нічого тут. Навіть не думає про стратегічний центр. Це зараз може обернутися для нього великими проблемами, якщо чесно. Поки зайнятий тут вибиттям нафти, ну, вершки ця нафта вже дала Маракару. Маракар на ці вершки будує собі стратегічний центр. Чим не може зараз... Ліфтраку треба було трішки почекати, щоб ресурси позбирались. Солдатики такі маленькі, не зрозуміло до чого. Ну, можна їх тут, в принципі, по чоботам розгледіти. Бачиш, у них тут червоні чоботи. А тут які? А тут сині. Ну і куртки. Куртки в них сині, а там червоні. Да? А, і наколінники ще червоні. Ну, розгледіти можна їх, але тут таке. Так, хамери є, але тут по хамерам втрати зараз у ліфтрака серйозні. Є вже стратегічний центр і будується аеродром. Зараз Альфа Аврори будуть виносити ліфтрака, аж гай шумить. Причому ліфтрак теж хоче пробувати зіграти Альфа Аврора. Ми не знаємо, наскільки ресурсів там вистачить, тому що зараз по ресурсам ліфтрак програє. Тут одна нафта залишилась у Маракара, але вона працює. Вона працює, Маракар їх може закрити, закриває свою базу з такими патріотами. І зараз переходить Маракар у контрвідповідь. Треба ловити цю контрвідповідь. Чи зможе, невідомо. Вибивають хамер. Є там Бартон. Ну, Бартон зараз розбереться з цією всією піхотою. Не проблема. Так, тут ще один. Ой, тут не встигає зараз. Да, ліфтрак здається, не на його користь. Суперзбройний Мірор. І 3-2 рахунок. Ну, зараз треба перемогти в наступному суперзбройному Мірорі. Ну, таким чином ми, до речі, наздогнали гравців. Так, ми наздогнали гравців, ні. Це який в нас? Це який в нас був? 18-22. Так, а в нас є там нові? Так, ні, нові є, і багато їх. Ну, давайте дивитись. Будемо нас доганяти. Якщо зараз ліфтрак зіграє так же погано, як і в минулій грі, то це буде 3-3. Але йому це не потрібно, щоб його Маракар наздогнав.
Тому треба перемагати. Зараз Маракар буде грати внизу під червоним кольором, а зверху в нас буде грати Ліфтрак. Обидва гравці грають за суперзбройних американців. Американські мірори штука нудна, але їх треба передивитись. Без варіантів, якщо чесно. Я б від них відмовився, але не можу відмовлятись. Тому грають. Так. І не збиває дрон. Зараз Маракар хотів, але закінчилась дія розвідки. Хто не знає, один дрон кидається на опонента, і є ще стандартна розвідка у американців. Командний центр не продається, поки не з'явиться перші ракетники. Потім на свою базу кидається ця розвідка і дивляться, де знаходиться ворожий дрон. І вибивається. Таким чином, це якщо ти граєш проти американців. Так, є знов казарма. Ну, тут, до речі, знов втрачає свій бульдозер Ліфтрак. У відповідь відбувається дроп від Маракара. Чинуки зараз поза грою у Ліфтрака. Тут також з бульдозером все це відбувається. Все це відбувається зараз з бульдозером. Ой. Ой, а тут по чинукам. А тут по чинукам теж влучно б'ють. Бігають ракетники від Ліфтрака на іншому фланзі. Цю казарму не вдалося собі зберегти Ліфтраку. Тут, до речі, ну, тут з цим бульдозером треба розібратись. А є ресурси. Що взагалі тут у Ліфтрака так все страшно виглядає. Так все неприємно виглядає. Немає навіть чим бульдозер цей знищити. Якось дуже сильно зараз провис після цього дропу Ліфтрак. 70 чекає відповіді про будівлю на минулій мапі. Про яку будівлю? Про яку будівлю? Щось я не зрозумів, яка будівля на якій мапі? Можемо, знаєте, що зробити? На Х2 зробити, ми зараз їх наздоженемо. Да, тут щось схоже на 3-3. Щось дуже погано виглядає Ліфтрак за американця. Прям дуже відверто, просто паскудно виглядає. Ну, ось в таких матчах, до речі, і можна розібратись, хто і як грає в мірорах. То ми не спішимо. Ну, добре, тоді не будемо на Х2 дивитись. Маракар знову захопив собі нафту, ну ні, це 3-3. Ліфтрак за всіма параметрами програє. До речі, мені знаєте, що цікаво, чия це карта? Тому що карти ж обирали, банили. Так, Battle Plan. Ой, цю карту ще й обирав Ліфтрак, це його карта. Це карта Ліфтрака, і він на неї зараз, ну, я думаю, ще одну поразку отримує. Да, отримує ще одну поразку, ну, на своїй ж власній Мы карті, победили. яку він і обирав, власне. Рахунок 3-3. Маракар зрівнюється за цим показником. Так, це у нас... Це в нас реплей 18:30. Ну, швидко пішли матчі. Є вже матч. Ні, там ще є. Ми не наздогнали гравців поки що. Не наздогнали. Але ми близько. Наступна карта Shiva's Paradise. Ванільний гола Маракар на правій частині карти.
Ну, для глашника це. Ой, і тут стелс. Ліфтрак. Це гламірор. Майже. Ну, в пріоритеті, звісно ж, зараз гра від Маракара. Тому що, ну, в нього на самому початку є більш серйозні юніти, такі як танки Скорпіони, там ракети на них. А тут лише квади. Тут лише квади, і треба якомога швидше переходити у палац. І тоді вже гра більш-менш вирівнює обох гравців. Але до появи у Ліфтрака палацу це буде проблема. Поки палацу немає. Ну, підрівняв рахунок 3-3 в даний момент. Скільки лайків на трансляції, мені цікаво. 39 голосів віддали за того чи іншого гравця. 87% зараз голосують за перемогу Маракара, Ліфтрак лише 13. Тобто, я так розумію, всі вболівають за Маракара, да? Куди ведуть стаціонарні нірки на карті. А якщо тут засісти, можна сюди. Тобто, вони не знаю, чи вони з цими об'єднані чи ні, я от не знаю, якщо чесно. Я на цій карті не грав ні разу. Можливо, хтось грає, дайте відповідь в чаті. Там питають, чи з'єднані ці тунелі з цими. Я не знаю. Ні, там мені цікаво, чи з'єднані вони з цими. Чи не з'єднані. Ой, який хороший пісюнчик тут заїхав. Зараз в гості до працівничків. І тимчасово неприємно, що там наробив. Тут нафту. До речі, синхронно нафту захоплюють. Без особливих приколів. Що один, що інший. Так, ну тут технічками зараз намагаються один одного переграти. Головне не догратись. До речі, цю нафту не захопив собі Маракар. Грає без неї. І цю не захопив. Ліфтрак захопив ще одну. Ну там зараз перевага по ресурсам у Ліфтрака. Вона може зараз вилитись в палац, якого досі немає. Він ці ресурси віддав на додаткові там ресурсні центри. Ну, треба було вже реалізовувати палац. Цікаво, чому не зробив. У Маракара теж немає палацу, але він лише зараз захоплює ці нафтові вежі. І з'явиться в нього така можливість зробити свій палац. І через центр намагаються тут атакувати. Чи ні, це просто відбивали. Ну так. Тут просто відбувались. Немає там жодної загрози. Так, а ось і палац. Тут є. А у Маракара поки що немає. Ну, для Ліфтрака він більш зараз важливий. Хоча і сам Маракар не грає танками-скорпіонами. Хоча міг би, я думаю. Стелсу було б важко зупиняти великі сили скорпіонів. Так, палац тут теж будує. Що ти піщиш? А, це миша. Зрозумів, що тут пілікає. Так, ну це підрив нафти. Це підрив нафти і затупив зараз Маракар. О. Фігня вийшла, якщо чесно, повна. Зараз можна туди працівничка відправити, тунелі є поруч. І можна відремонтувати це все. Повна фігня зараз від Маракара. Як він забувся, завтикав. Ну, можливо, зараз будуть добувати ракетниками. Ну, це да. Це вже да. З другої спроби, можна так сказати. Щось якось. І Маракар теж, знаєте, в якихось моментах якось спить.
Зараз дуже пізно ліфтрак комусь виїхав в оборону нафти. Дуже дивно. Я теж згадав про мумію. Читав чат. Ну, немає скорпіонів поки що. Ну тут вже будуть бойові автобуси зараз від ліфтрака. До речі, тут тунель є. З цього тунелю що? Робити атаку можна? Можна. Ой, непогано навіть атаку можна зробити. В центрі ведеться боротьба зараз. Ну, тут реально танків скорпіонів не вистачає зараз Маракару. Так, бойовий автобус поїхав. Поїхав і як в масло зараз пробирається через всі. Квади, але його перевернули. Але він там квадів позабирав. Дуже і дуже багато. Буде рухатись далі? Мені здається, цими силами не дасться рухатись. Нормально. Там ще один бойовий автобус. Так, відповідає своїми квадами зараз Маракар, але тут вже на оборону наривається. А ліфтрак. Треба ще й за обороною це розбиратися. Там також є бойові автобуси. І це вже зараз. Ну, да, тут атакувати треба більшими силами. Цих сил не вистачає зараз прорватися через тунелі. Так, там працює German Kell. Бойовий автобус вибив, але дуже оперативно собі його повернув ліфтрак. Так, а тут що теж десь є German Kell? Ні, це просто перевернутий бойовий автобус. Дуже зараз напружена боротьба за центр. Поки що ні один, ні інший гравець не може прям сказати, що я володар цього центру. Ну от не можуть поки що. Ні там сил не вистачає. Так, German Kell працює. Недаром його годують глашники. Так, а до речі, по нафті зараз перевага на боці Маракара. На 2 нафтових вежі більше. Треба зараз. А що, як ти їх знищиш, там теж оборона дуже серйозна. Закрито все. Рокетбаги зверху працюють, намагаються прорватись туди, саме до нафти. Так, бойовими автобусами намагався спіймати ці рокетбаги, невдало. Зараз один бойовий автобус перевернутий. Ой-ой-ой-ой. Мав всі шанси зараз ліфтрак втратити ще більше рокетбаги. Опа, German Kell Маракара здох. Не витримав напруження. І зараз така, знаєте, позиційна боротьба. Тупо позиційна боротьба. Ні один, ні інший не можуть прорвати оборону один одного. Причому тут що туди йдуть атаки. І варіація така, що ну, не може, не вистачає зараз сил. Не вистачає зараз сил, що з базами тут? Вторинна економіка вже є. Скат-шторми пішли. Вирішує ліфтрак вкласти в скат-шторми. Сам Маракар теж вкладається в скат-шторми. Зараз, скоріше за всього, що скат-шторми вирішить це питання, хто кого.
Причому тут один є, два скоро добудуються, тут два вже є. Третій будується. Ну, поки що по скаштормам плюс-мінус буде зараз рівновага. Без серйозних таких якихось приколів. Але мені здається, що у Маракара зараз сил побільше буде. Він шаленими натовпами грає. А тут немає кому зупиняти ці натовпи. Ну реально. Джармен Келла зараз туди. Він з ними розбереться. Джармен Келл побіг, ні. Квад. Квад навіть не відчувають вони. Що таке квад? Тут є шалені натовпи. Ну, поки що. Поки що непогано прориваються. Ух, як вони дуже швидко все знищують. Вони ще з апгрейдом на калаші. Джармен Келл просто красунчик. Знищує все, що бачите. Але там є Джармен Келл, який працює у контр. У відповідь. Ой-ой-ой, а тут же і скаштурми на черзі. Ну, глибоко прорвались. Дуже рідко побачиш, як вони так прориваються. Квади тут незручно цей тунель розташований для цієї зграї. Голодних. Але вони прорвались. І Джармен Келл їх тут ще й захищає. Ой, токсини. Там і себе знищили на токсинах. Так, тут треба їх поберігти. Вони, до речі, вони саме розмножуються. Тому з одного може стати декілька. Але вони прорвались. І занадто багато тут пробігли своїм ходом. Ще одна біжить. Важко ліфтраку таке зупиняти. А їх би ще з технікою заміксувати. І через Ctrl-F. Два квади побігли. Зустрічати. Так. А це що за демобайки? Ну там немає демо. Ага, це просто щоб відкатити. Ну, до речі, це і проїде. Тут зупинили всі. Саботери. Тут же ресурси всі зібрані. Зараз. Ой. Я думав якраз сказати, що ліфтраку треба подивитися як в вторинну економіку, а він здався. Ну, добре. 4-3. Зараз на користь вже Маракара. Маракар програвав 2-0. Потім трішки зрівняв всі шанси. Потім взагалі вирівнявся. І тепер 4-3 вже веде. Нормально так. Нормально. Так, а це в нас реплей який? А 18:36. 18:36. Так, гра у відповідь на карті Shiva Paradise. Маракар тепер розпочинає на верхній точці за гла стелс. Праворуч знизу. В нас грає ліфтрак за ванільного гола. Ну, я думаю, тут він може забирати. Він може забирати. Я думаю, не настільки він погано грає за гла, що не забере зараз гору. Хоча тут все залежить саме від нього, як він зіграє.
В минулій грі він розпочинав непогано, але якось він у вторій половині гри якось поплив. Маракар його навіть розпочав продавлювати своїми шаленими натовпами. Ну, я думаю, в нього проблеми з второю стадією гри. Це прослідковувалося ще в грі на карті Куджакава, коли він за китайця здався, не розуміючи, що робити з таким Маракаром. І зараз, як бачили на прикладі минулої гри, таке ж саме майже повторилось. Скоріше за все, у Ліфтрака є якась проблема, де він не знає, що робити з опонентом, особливо такого плану, як Маракар у вторій половині. Якщо б це був інший опонент, він би знав, що треба зробити. А тут, якщо він розгублено виглядає, і він в нього втрачається оце. Ну, я так щось бачу це. Можливо, я щось плутаю, але мені здається саме так. Непогано зараз вийшла технічка тут від Ліфтрака. Заважав захопити нафту якийсь час. Маракар буде трішечки відставати. Але я думаю, врешті-решт він все одно захопить цю нафту. Ну тут треба підривом. Поки стартова стадія гри, треба підрив. Ой, який швидкий палац. Друга хвилина гри і вже палац. У нас від Маракара. Ну, Маракар розуміє, що він на стартових етапах слабкіший. Він слабкіший за Ліфтрака. І йому треба з цим щось зробити. Поїхала технічка. Оця, напевно, з підривом. Чи не? Чи немає там? Ні, нікого немає, ні підриву, нічого. Ну, нормально. Захоплює Маракар. Спокійно. Нікуди не поспішаючи, тут не дав будувати тунель. Тут же є вихід на базу. Ну, поки що. Поки що Маракар більше картою володіє. І в нього більше шансів на перемогу. Мені здається, тут ще й палац вже є. Зараз підуть бойові автобуси. Проривають знизу базу Ліфтрака, ну як Ліфтрак починає плити. Вам не здається? Інший опонент може не дожив до другої половини. Да, знаєш, можливо, інші опоненти просто не доживають до такої стадії, як доживає Маракар, якого ще й не зрозуміло, як зупиняти. Ну, взагалі, якщо подивитись по турніру в цілому, то він, на мій погляд, якось слабенько виглядав. Пари не зовсім збалансовані вийшли. В багатьох випадках великий розрив за скілом, там де або рахунок приблизно сухий, ну або десь відставання, навіть в півфіналах відставання було 7-2, 7-4, 7-4 і 7-3. Тобто там півфінальні матчі теж було видно, що найсильніші гравці, вони на голову вищі. Зараз, в принципі, в матчі за третє місце, в принципі, плюс-мінус, я думаю, що рівні гравці зустрілись. Ну, в принципі, рахунок таке ж саме показує. 4-3 зараз не сильно та й відстає Ліфтрак зараз за балами від Маракара. Але в нього тут є прям проблемна зона. Намацав, де там та точка G у Ліфтрака, і зараз буде постійно лізти туди. А ось вона, оця точка, яка у Ліфтрака не закрита. Ліфтрак намагається своє слабке місце там десь на базі
у Маракара знайти, але поки що не виходить. Тут закрито тонелями. Я думаю, що навіть як треба Маракар. Тонелів там багато. Один з цих тонелів буде задіяний в обороні. О, а це вже поганий знак для ліфтрака. Тут ще і ресурси його захоплюють. Далі не може просунутись. Просто стоїть тут на цьому місточку і не може пройти далі. А далі там бойовий автобус вже зустрічає. Далі там вже бойовий автобус. Маракар одним бойовим автобусом. Тут бойовий автобус з 2 квадами, але дуже пізно під'їхав. Ну, тут ще й закриває собі знизу позицію. Ну, намагається просунутись, ліфтрак не здається. Так, треба бити по бойовому автобусу. Це перевертається у ліфтрака. Бойовий автобус від Маракара досі живий. Так. Джермен Келл тут заважає. Ще 2 бойових автобуси. Тут з одним не розумів ліфтрак, що треба робити, а тут ще 2 додаються. І знов шалений натовп. Зрозумів Маракар, як треба діяти проти ліфтрака в цьому глашному протистоянні. Шалений натовп, плюс апгрейд на калаші. І пробивайся далі куди хочеш. І зараз програє, мені здається, ліфтрак. Так, поки що це початок його кінця, тут ще і скачторми з'являються. Треба вибити ці позиції. Зараз може з'явитись бойовий автобус саме на цьому фланзі. Але, ну, хоча б вдалося вибити звідси Маракара. Поїхали бойові автобуси і тікає ліфтрак звідти. Вибувається один бойовий автобус, перевертається, але він досі в грі. Другий і зараз буде третій. Але проблем зараз наробив бойовими... Ні, не перевернувся. Живучий зараз виявився. Бойовий автобус від ліфтрака і від Маракара і все. 5-3. І мені здається, Маракар щось дає задню. Не вважайте, що ви так. Так, Shivas Paradise, це у нас 18:52. Ну, до 8 перемог ще далеко, що одному, що іншому гравцю. Тому зараз будемо дивитися наступну гру. Так. А наступна карта це в нас ТД. Ну що, це 8 матчів вже позаду, це в нас 9-й. На ТДшці в нас Маракар буде за танкового генерала на верхній точці. Тут суперзбройний. Ну це... Тут 50 на 50, якщо чесно. Тут ще треба подивитися, як вони будуть грати. І якщо пропустить фланги зараз ліфтрак, туди будуть перти гатлінги, то в принципі це буде все, фініш. Але мені здається, буде зараз Новеко. Мені здається, зараз буде Новеко. Да, Новеко і прямо в центрі казарма, військовий завод. Це щоб дуже швидкі хамери були від ліфтрака. Ну, до речі, тут 2 військових заводи на флангах. Але тут хамери будуть зараз. Ні, це не поспіль. У нього 4 перемоги поспіль. Там в нього був 3-1 рахунок, після чого він зробив 3-2, 3-3 і так далі. До 5. Так, ну що ж, перший хамер. Забитий повністю.
Поїхав також вперед бульдозер. Ну так, зрозуміло. На що розраховує зараз Маракар на атаки на флангах, але він вже бачить цей хаммер і вперед більше не лізе. Поїхав бульдозер. Медичка. Так, ну цими хамерами, до речі, можна зараз дуже сильно тут наробити кіпішу на базі танкового генерала. Зараз ще один хаммер готується. Ну да, тут Ноеко без варіантів. 2 бульдозери на флангах. Ой. А чому так? А чому так? Це просто відволікати увагу. Чому він віддав свої бульдозери? Бляха, муха. Мінус хаммер. Ще один є. Ой, ракетники. Обережно. Ну, щось це не схоже на переможну гру від Ліфтрака, якщо чесно. Маракар поки що контролює. Ще один хаммер мінус. 6-3. Щось Ліфтрак таке враження, що і нібито я граю замість нього. Ну. Таке щось показує, не зрозуміло. Це в нас який реплей був? Це було щось дуже дивно. Ну да, я таке враження, що Division C дивлюсь, причому там якийсь Дафос грає проти, там, не знаю, проти якогось, ну прям новачка. Так, це яка гра була? 19.02. Цікаво. Це що таке? Є реплей, але щось я ніфіга не поняв. Зараз подивимось. Так, Маракар в нас знизу за суперзбройного. Проти нього танковий Ліфтрак. Спецоперацію провалилась повністю. Новеко провалило. Ну да. Ну там поганий контроль зараз був. Від Ліфтрака, ну, хамери, ну. Треба. Ну, при Новеко це найважливіше, це не втрачати хаммер. Він там злив хаммер, там віддав хаммер. Ну, це там. Це провал. Так. Ну, Маракар ніяких вам Ноеко не буде. Все йде за планом. Так. В центрі буде Патріот. Поки що ніяких вам військових заводів, нічого немає. На планах. Ну, Маракар грає просто в розвиток. Просто тупо в розвиток. Так, є одна нафта. Тут теж закривається на правому фланзі Патріотом. Гатлінг поїхав, але тут вже Патріот стоїть. Ага, вони поїхали ліворуч. Тут зараз не вистачає. Так, бульдозер зупинився, але... Але...
Зараз треба буде штурмом брати ці позиції. Так, без електроенергії залишається в нас. Маракар. Теж сидить з зарядною станцією. І все. На цьому атака закінчилась. У ліфтрака на лівому фланзі тут тепер атака в центрі, але це зараз дуже великою кількістю піхоти буде грати. Так, є військовий завод. Поїхав ще один БТР. Ще один гатлік через центр. Так, ну що. Флешки є, флешки є. Зараз лише за допомогою піхоти грає. Маракар. Ну, до речі, поки що щось важкувато виглядає. Його оборона. Дуже важкувато. Є Хаммер, але він там взагалі ні туди, ні сюди. І це рахунок 6-4. Це рахунок 6-4. Дуже швидка перемога зараз від ліфтрака. Ну що ж, 2 бали ще треба йому відігравати. Я думаю, що зможе. Так, що там в нас по реплеям? Це в нас був реплей 19.06, да? Є такий. І далі в нас реплей. Ага, є. А ми наздоганяємо гравців, якщо чесно. Ми їх наздоганяємо. Які ми швидкі, да? Пікс. Маракар. Знизу у нас підривний. Червоний колір. І знов гламірор майже. Тут ванільний глашник. Тут, до речі, десь 50-50, якщо чесно. Тут ще додаємо апгрейду, до скарштормів дожити треба. На початкових етапах вони майже рівні, ну, трішки за винятком там більш сильних підривників, які зараз є під командуванням у Маракара. В принципі, плюс-мінус одне й те саме. Ну, якщо підірвати будівлю для гла, треба 3-4 підривника. Ну, 3. Це просто підірвати до каналізації, 1 це підірвати повністю. І якщо брати конкретно там Маракара за підривного, треба 3. 3 підривників, вони підриваються. Тобто тут краще. Трішки підриви. Але чи будуть вони зараз з початку гри, поки що невідомо. Збираються підривники на площі Позору. Підбирає їх технічка. А я не знаю, чи будуть, чи не будуть. Зараз подивимося. Так, поїхала тефлічка лівим флангом. Ну тут карта, до речі, прямо якщо це буде гла протистояння, то я думаю, вона може і затягнутись. Поїхали підривники. На машинці невдалий підрив. І тут мінус. Ну, такий собі мінус, якщо чесно, вона відбудується, але деякий час збирати працівнички не будуть. Ну, теж непоганий результат, якщо чесно. Чи будуть підриви у відповідь зараз від ліфтрака, не зрозуміло, невідомо. Так. Тут на лівому фланзі своя боротьба за позицію. До речі, ліфтрак її виграє. Ще один підрив. Ще один підрив. Ну тут ракетники не проскочуть. Так, якось дивно об'їхав так цього ракетника. Пожалів його. Що за приколи з дамбами? Та отут є дамба, яку можна підірвати, і оце все стане лужею. І тут ніхто не може жити. Тобто лінія фронту може бути ось правий фланг, центр. Тут вже все. Тут просто буде все
затоплено, там не може ніхто нічого зробити. Тобто карта звужується в центрі, якщо правильно по ній бити. Такий ось прикол цієї карти. Ну, поки що тут розташований ліфтрак. Він тут збирає ресурси, бити по дамбі, і думаю, він точно не буде. Це зараз, скоріш до всього, більше Маракару потрібно. Так, ну, до речі, на центрі не дає жити. Він ліфтраку. Закрив йому там тунелі підривами. Ще технічки поїхали. Ой. Який невдалий підрив тут хотів зробити. Ну це треба зараз, якщо тут фігово буде ліфтрак тримати цю територію, то да, тут може бути і підрив. Але це треба ще під'їхати туди. Не факт, що вдасться це зробити. Якось тут погані справи у ліфтрака в центрі. І по ресурсам він відстає трішки. Так, ну це ще один підрив зараз. Якось у нього навіть технічка швидше їде. Дуже цікавий момент. Чи в неї такий варіант. Ой. Мінус нафта. Ну, можна було здогадатися, що це підрив, але от саме буде підривати. Тут вже і палац є, вже і Скаршторм є. А що у нас з ліфтраком? У нього навіть палацу немає. В нього навіть палацу немає. О, а ось і підрив. Розбили? Ха, не добили трішки. А, і ще один підрив треба. Зараз треба буде ремонтувати цю дамбу, інакше тут це затопить. І ще менше карта стане. Так. Пішли ракетники, ну, знов їх не вистачить, 2 штуки лише. Квади поїхали. Це, мінус дамба. І заливає тут все так красиво. І водичка. І змило ресурси, все позмивало тут. Все. Карта звузилась. Це хто? Джармен Кел тут? Подлюка. А тут тунелів багато. Технічка заїхала в гості до працівничків. Ну, нормально, але вибили її. Ресурсів немає, миші з'їли. Просто змили їх водичкою. Тут лише тепер з вудочкою можна. Так, Джармен Кел. Ой. Джармен Кел. Бойовий автобус там готує ліфтрак. Бойові автобуси готуються від Маракара, але тут вже є. Ну, знов, по суперзброї швидшим в грі є Маракар. У нього завжди першим є суперзброя. Ой. Навіть на повний бойовий автобус вдалося зібрати. Де? Щось шансів, мені здається, у ліфтрака менше. Він і майже не атакує. Є демо апгрейд. Ну, це нові карти, вони зараз заскриптовані. Багато таких карт, можна вибити дамби і затопити частину карти. Прям багато їх. На минулій World Series теж були такі карти. На цьому турнірі тих минулорічних немає, але є така.
Взагалі, в минулому році були карти, де багато нафтових веж. Прямо дуже велика кількість. І там всі гравці грали як королі. Всі матчі були затягнуті, ресурсів було просто море, суперзброї було багато. На цьому World Series таких багатих карт менше, і їх навіть блокують. Я так розумію, напевно, гравцям вони самим не сподобались. А там реально було дуже багато таких карт. На цьому турнірі немає. Не знаю, чи погано, чи добре. Не зрозуміло. Так, знов шалені натовпи. Знов з калашами, знов пішли трошити все на своєму шляху. Але тут квади стали. Квади, ну, довго б'ють, якщо чесно. Ой. Потрапляє в пастку. Рокетбаги від Маракара тут з'явились ні звідки. Ой. І квади, це. Мені здається, виглядає навіть по карті, якщо так глобально дивитись, слабенькою база у Ліфтрака. У нього і суперзброї якось немає. І вторинної економіки немає. Ну, за ресурсами краще все одно виглядає Маракар і Ліфтрак, здається. Ліфтрак, здається, він якось теж занадто рано мені без бою. Чи, можливо, просто не хоче тягнути резину. 7-4 рахунок. Ну, Маракар зараз одним кроком до того, щоб завоювати бронзу цього турніру. О, це $3000, якщо я не помиляюсь. Десь так він отримає, якщо переможе. Так, і є в нас ще один реплей. Так, давайте дивитись. «7-4» рахунок. Реверсна гра, карта Фермопіле. Ну що ж, тепер Маракар у нас на верхній частині за ванільного гла. Проти нього знизу грає Ліфтрак під синім кольором. За підривного. 7-4, да. Маракар зараз однією ногою, щоб виграти $3000. Як вам таке? Зараз я вам скажу конкретніше, скільки там бонусів за третє місце. А бонуси, ну, я б не сказав, що погані бонуси. Так, $3235 за третє місце. Четверте місце отримує 1490. Ну, $1500. Ну, я вам скажу, це непоганий результат, навіть якщо і за третє місце поборотись. То питання $1500 або $3000 з копійками. З хвостиком таким. У вигляді $300. Такий хвостик там. Непоганенький. Я думаю, якщо там в Єгипті, на це можна купити, ну, десь маленьке містечко, напевно, не знаю. І в Ірані теж, напевно, можна. Да, призові хороші. А там за перше місце теж призові такі серйозні. Так, технічка від Маракара поїхала лівим флангом. У відповідь, до речі, теж технічка тепер від Ліфтрака. Ну, Ліфтрак непогані такі підриви теж показує, якщо чесно. Так. Що буде підривати? Військовий завод можна підірвати, але щось тут розгубились підривники. А тут, до речі, не розгубляться. 5 підривників. І 5 підривників і навіть не змогли підірвати повністю до кінця цей військовий завод. Ну це просто якийсь жах зараз для Маракара. Воно, в принципі, в 5 могли там півбази знести, а щось навіть
Навіть до каналізації ледь добили. Ну, до 8 перемог. Ну, я думаю, навіть для США це теж нормальні гроші. Так, тут непоганий, до речі, тунель зараз від Маракара, прямісінько, можна сказати, на базі у Ліфтрака. Якщо Ліфтрак цей момент пропустив, проспав, і зараз може отримати серйозні неприємності. Ще одна технічка поїхала. А це що буде підривати? Тому що, ну, одинока технічка це підрив. Так, ну я так розумію, це. Добив, нарешті. А ось і атака. Так. Ну, це провал. Ліфтрак, це провал. Такі тунелі пропустив. Майже на своїй базі. Ну, добре, зараз вдалося хоча б відбитися, але це дуже загрозливо виглядало, ще й відкормив там дві супертехнічки. Але ще це треба добити. Ще це треба знищувати. Так, Маракар зараз без військового заводу, а тут аж 2 є. Тут аж 2. Ну, ці технічки зараз будуть лякати. Ці технічки зараз будуть дуже сильно лякати. Так, там 100 гривень на монобанк закинули. Я монобанк сповіщення не ставив. Дякую нам за 100 гривень. Я їх бачу. Оці технічки тепер треба якось зупинити. Як ти їх будеш зупиняти? Мені прям дуже мене цікавить це запитання, як тепер він думає їх зупиняти. Тому що вони зараз дуже велику загрозу роблять. І дуже важко їх зупинити. Ой, який зараз підрив буде. Ой. Йоп. Оце підрив, да? Зараз щось... Маракар розсипався в останній грі. Технічка дуже непогано зараз заїхала. Ну, Ліфтрак теж не настільки безнадійний, як ми думаємо. Він теж щось і вміє. Незважаючи на те, що його рахунок горить, йому треба відіграватись. 7-4. І він, в принципі, може зараз зробити рахунок 7-5, я так розумію. Є така можливість. Так, ну ці дві технічки досі живі. Ці технічки досі живі, і їх треба теж якось зупинити. Цей тунель досі не закритий. Просто він стоїть посеред бази у Ліфтрака, можна так і ситуацію назвати. Прямо посеред бази. І зараз ще й атакує з цієї позиції. І ці технічки досі прям доволі живучі, падають. Ой. Як неприємно зараз по ресурсному центру вони працюють. Ще їм допомагають 2 квади. Так.
Scotty doesn't know. Scotty doesn't know. Тому що їх всі повибивали. Знов тут ліфтрак втрачає ці позиції, вибиває їх. Маракар. Знов тут лужа. І знов вона нічийна. Так, ну треба ж ці позиції якось вибити. Ну, що це за непотріб тут такий? Стоїть прямо посеред бази у ліфтрака. І постійно тут лякає цими технічками. Буквально кілька тижнів тому переглядав цей шедевр. Ну так, мені там подобається цей фільм теж. Прикольний такий. Міскузі. Хе-хе. Так, хочу якось так зробити, щоб я бачив, що ви пишете. Так, ну виб'є мені от головне питання. За всю гру, чи зможе вибити ліфтрак оцей тунель, який тут просто розташований між лініями його. Ще й технічка заїхала на лівий фланг. Ну це підрив. Це підрив нафти зараз ліфтрак. Ну, встиг тут Джармен Келлов відіграти. Ще й технічку вибив. Так, поїхала ще одна технічка. Так, її наздоженуть. Так, наздогнав. Ну все, можна тепер розбиратись. Там ці технічки падли. Дуже багато попсували нервів зараз Маракару. Ой, Маракару ліфтраку. І треба з ними розбиратись. Вони знаходяться прямо між лініями. Вторинна економіка пішла у Маракара. Блін, а вторинна економіка є тут? Тут немає. Тут взагалі не вистачає працівничків. Лише 3. І тут 3. Все по 3 сьогодні у ліфтрака. Знов, блядь, гамуха, він тут пропускає цей тунель. Ну скільки можна? Скільки можна? О. Блін, ну з такою грою він навряд чи візьме собі 5-й бал. Так і рахунок закінчиться з рахунком 8-5. Ну і не бачу я зараз якихось прям серйозних аргументів на користь ліфтрака, які б він міг би сказати, ось завдяки цьому я, в принципі, сьогодні переможу, хоча б, не переможу, якщо навіть програю, то з рахунком 5-2. Ой, 5-8 я підмав. Ну, це ж не стелс. Ну, тут він знає, що тут тунелі є. Але якось вони стоять прямо між лініями. Депресія та зневіра, пишу. В чаті у ліфтрака, ну, може бути. Може бути. Ой, а оце непогано зараз вийшло. Оце зараз підрив непоганий. І пішов свою атаку. Його можна зрозуміти? Ну, не знаю. І пішов в атаку. Ой. А там зупиняти немає кому. Ці ресурси зараз у вторинній економіці, вкладені у Маракара. Він не очікував такого шаленого зараз темпу. Там ще й Джармен Келл працює. І непоганий підрив вийшов, знаєте. Якщо б зараз ще й пробився би. Так, і тут пішов чистити. Ну, зараз вмикається ліфтрак якось в гру.
Ну, скорпіони без Ні, з апгрейдом на ракети. Мені здавалося, що без апгрейду. Так, ну, знов невдало якось. Бойовий автобус виїхав, всіх покоцав і все. Командні центри вже будуються. Є бойові автобуси. Ну, нормально. Ну тут, можливо, треба було спробувати підривати цю нафту. Ну, не було спроби. Тут нафту знищили. Ой-ой-ой. Знов ці тунелі, які напропускав Ліфтрак, зараз працюють не на його користь. Ну просто зараз, як це дуже прям по-дебільному виглядає, між лініями стоять ці тунелі і не може зараз Ліфтрак з ними розібратись. Ну, не знаю. Я думав, тунелі легше вибивати. Чи просто там Маракар їх так прям дуже сильно оберігає. Ну, знов нафту втратив. Неприємні, дуже неприємні позиції зараз зайняв Маракар між лініями і... Казарму ще будує. А, ну казарма це для шалених натовпів. Ой, а якщо зараз її збудує? Це буде проблема номер 1. Це шалений натовп. Так, тут Джерманкел вже працює. Тут рокетбаги з'являється. Так, поїхав в погоню за ними. Зараз бойовий автобус і не наздогнав. Так, а чи буде зараз, цікаво, ще один підрив? Він зараз може бути. Він зараз може бути. Повністю знищують будиночок. Так, ну і шалені натовпи пішли. Знов з апгрейдом на калаші. Да, знов з апгрейдом на калаші. Пішли центр трощити. Ну, тут, до речі, зараз залишає незахищеним ці позиції свої Маракар. Так, отут зараз ідеально використати цей демо-підрив. Не використовує. Так, мінус ще один тунель. Ну, і... підчистить, ні? Так, ну майже підчистив свою територію. Зараз ще казарму. Казарму просто дуже легко вибивається. Тут в центрі трішечки своя війна. Опа, і ще один підрив. Але це були зараз працівнички. Непогано так вони з поставленим завданням розібрались. І зараз закриває ці питання. Ой, і шалений натовп від Ліфтрака. Оце новина, скільки він вже грає за Глашника, ні одного шаленого натовпу не було. А тут на вам, ось, є таке діло. Так, ну основна база поки що без приколів. Ну, таке враження, що Ліфтрак трішки посмілішав. Як він затиснуто грав, дуже прям сильно затиснуто. Пропустив ці тунелі, я думав, що ці тунелі вже його і поховають біля них, але ні, як бачимо, він ще зміг зібратись з думками, вибив ці позиції і зараз підтискає вже в центрі. Маракар змушений будувати тут більше оборони. Так, ну рокетбаги зараз просто ідеально працюють. Плюс шалений натовп. І квади за секунди просто знищують. Ну. 4-й ранг у обох гравців, немає зараз прихованих атак. Тобто змушені вони битись один проти одного десь там в центрах. Але зараз ще будуть використані приховані атаки, це взагалі буде прикольно.
Ну, скада немає у Маракара, є скад лише у Ліфтрака. Ну, зараз бази однаково виглядають. Плюс Скадшторм на боці Ліфтрака більш впевнено, мені здається. Розповідає про себе. Про наміри Ліфтрака. Ну, я думаю, він хоче зараз перемогти. Ну, я думаю, там $3000 це хороша сума. Він в минулому році програв бій за 3 місце. До речі, да, він грав там проти Біксайза. Біксайз там 3 місце зайняв. Ліфтрак лише 4-м був. І зараз в нього. Ну, знов він на цій стадії, коли він може стати хоча б бронзовим призером. Це теж, я думаю, дуже хороший результат для нього при тому, що є тімстепи, там є інші Фарго, там дуже багато іменитих гравців. Але грати матчі за 3 місце, ну це теж для нього, я думаю, не постійно бути в топ-5, топ-4 навіть. Це теж велика така, знаєте, велике досягнення. Особливо, коли там є і Екскал, і Вівіт. Це теж дуже серйозно. Так, ну що ж, 5-го рангу немає, гравці довбляться за центр. Тому що просто варіантів немає просунутись далі. Вже всі ресурси на карті забрали. Зараз іде гра з вторинною економікою. Ну, ще в центрі, можливо, там коробочки залишились. Фінал буде 15 числа. Я сьогодні швидесенько розіграю 200 гривень. Там у нас був конкурс з датою. Репостів конкурс. Там лише 2 гравці. Я так швидесенько сьогодні розіграю. Там невеличка сума. Бонусна. Хто розібрався, як це робити, зробив. Хто не розібрався, нічого не зробив. Там лише Ультимейт та Raven Seed. Ну, я думаю, вони не стільки за грошей, скільки за те, щоб підтримати канал, тому що там публічний репост, розповісти друзям треба було про існування такого каналу, про існування такої гри. Вони з своєю як підтримницькою ідеєю впорались на 5 з плюсом. Так, у Ліфтрака вже є 5-й ран, зараз прихованих атак не вистачає. Чи буде вони? Да, 200 гривень за репост. Спробувати визначитися, але вони там обидва не вгадали з датою, але я ж за таким принципом, хто ближчий. А там вони обидва сказали, що матч буде 8-11, що один, що інший помилився, але і приблизно вони на одному рівні. Це одно переможця визначимо без проблем. Не перезапустить, він не проїхав. А ось і прихована атака. Ага, він сюди ще й токсинову бомбу відправив. Ой, а тут бойові автобуси, і багато їх. І багато бойових автобусів. І Маракар, здається, це 5-7. Ну, Маракар все одно в одному кроці до своєї перемоги. Йому треба просто дотиснути. Ліфтраку наздоганяти, що й наздоганяти. Ну, якщо в рахунок буде 7-7, там буде Мірор. Я, правда, не знаю, який, треба буде подивитись. Але якщо ми дойдемо до рахунку 7-7, ми побачимо, який там буде Мірор. Так, ну що. Так, це у нас був реплей 1922. Ну, давайте подивимося, що є зараз новий реплей. Повинен бути. Є реплейка. Так, де тут? Це яка вже? 13-та гра?
Карта Black Hell. Ну що ж, Маракар у нас на верхній частині карти за ванільного американця, проти нього ванільний глашник Ліфтрак. Ну, Ліфтраку треба мінімум 2 гри зараз забирати. Для того, щоб хоча б перевести в раунд мірорів і там вже спробувати нав'язати свою гру. І, можливо, в цьому вже сезоні отримати нарешті вистражену бронзу. Він не те, що фінал, він за бронзу постійно програє. Треба з цим боротися. Поїхав вперед бульдозер. Ну, зараз буде шукати, де працівнички. Працівничків там немає. А ось ракетники вже є. Ой. Є там ракетники хоча б ці технічці. Так, висаджуються 2 ракетники, зараз забирають перший бульдозер Маракари. Нічого не зробив цим бульдозером. Висаджує одного працівничка. І тут... що тут? Це порожньо, да? Ні, там хтось є. Хтось сидить там ще. Чи шукає ще бульдозери? А бульдозер в коробочці. Так, 2 бали відіграти при хорошій грі Ліфтрак може. Це не щось таке з області фантастики. Він це може зробити. На звичайну карту. Чому не її підтримка? Немає цієї підтримки. Вона мені нахер не потрібна. Ця підтримка. На звичайну карту закину. Якщо переможеш ти. Прикольно зроблений центр карти. Ну це дупа дракона. Там є карта Blue Hole, а це Black Hell. Ну, там, якщо карта називається синя дирка, то це дирка дракона. Ну, якщо так. Чисто посміятись з цієї карти. Так, технічки тут з Хаммером воюють і, до речі, технічки програють свою битву. Але ракетники поки що досі в грі залишаються. Їх медичка так. Не по медичному проїхала. Я можу тобі на пенсійну картку закинути, якщо хочеш. Якщо в тебе вона є. Чи до тебе поштальйонка ходить? Так, знов війна, знов технічки, знов програють. Маракар тут контролює. Маракар тут... Да, і тут ще у Ліфтрака не зовсім так все ідеально виходить, знов технічки і прямо на Хаммери поїхав. Ну, таке враження, що їх то більше не було куди. Тільки на Хаммери. Ой, що це за тупняк тут? Невдалий підрив, якщо чесно. Зараз це все тут бульдозер відремонтує. І командний центр. Взагалі чудовий командний центр. Звідси не заїдеш. Звідси, ну можливо, заїдеш, але... Заїдеш, не заїдеш. Ні, є можливість там заїхати, але буде важко. Там треба буде просто закрити
цей план. І все нормально буде. Так, кому ще на пенсійну картку скинути? У кого є пенсійна картка? Знов не проїхала. Просто зараз закриває. Закривається Маракар і не пропускає взагалі нічого. Ну, ці підриви, да, можуть проходити, тому що тут без варіантів. Територія відкрита. Ой. Хотів. Ну да, тут єдина можливість туди забігти. Це саме через це слабке місце. Але там бульдозер можна забирати. Але командний центр вже є. А бульдозер такий нахабний хлопець, він прям по стратегічному центру їздить. Знову багато технічок. Ну, можливо, на цей раз. Хоча ні. Знов вони якось затупили. Фігня атака, якщо чесно, зараз від ліфтрака. І Маракар все це ловить. Ну так, в Маракара є. Звісно ж, є проблеми і ні. Маракар зараз тут знизу пробиває. Робить хук. Хік-мік. І робить рахунок. Зараз Маракар 8-5 і перемагає, отримує 3300 там без мало доларів, а ліфтраку лише 1500. Ну, для ліфтрака це взагалі другий поспіль матч за третє місце. І в другий поспіль він його програє. У минулому сезоні він програв Big Size з рахунком 8-4, якщо я не помиляюсь. В цьому сезоні програє Маракар. Ну, Маракар володар минулорічної світової серії. Я думаю, що він заслуговує грати в фіналі, але не цього року там його зупинив Екскал в півфіналі. Тому Маракару сьогодні лише бронза. А його пробив. Маракар знизу. У нього атака пройшла. І там не було чим захищатись. Хочеш, покажу тобі ще раз. Давай покажу тобі ще раз, щоб ти розумів, що там трапилось. Там просто, поки ми дивились на базу Маракара, як там намагався ліфтрак це все відіграти. Дивись, що тут було. Дивись. Отут. О. Давай подивимось. Там поки тут пробивався. Отут була. Дивись що. Дивись. Бачиш? Ось чому він здався. Тому що Маракар його пробив. Поки ми дивились на атаки, з вами спілкувалися за пенсійні картки. Так, значить провтикав. Ну там, в принципі, базу він пропустив, та й все. Одну атаку пропустив, найважливішу для цього матчу. Я б так сказав. Ну таке трапляється. Таке трапляється. Да. Рахунок 8-5. Не сьогодні, не цього року ліфтрак буде на третьому місці. Лише четверте. Ну, він кожен рок потрапляє до топ-4. Молодець. Його, в принципі, є за що похвалити. На такому рівні грати проти Маракара, там він теж непоганий шлях пройшов. Давайте подивимось на його турнірний шлях. Якщо ви не вірите, давайте подивимось. Це реплей. Да, реплеї не закриті були. Відкриті. Організатори обіцяли і ніфіга не зробили. Обіцяли, що реплеї будуть закриті на таких матчах. Так, ну давайте подивимось на шлях Маракара до цього матчу, який він сьогодні переміг. Він обіграв FAC LD. Не знаю, що це за FAC LD. 5-0. Перемога. В одній 32-й. В одній 16-й Домінатор 6-1. Рол 6-1. Тімстеп 7-4. Маракар програв в півфіналі Екскалу з рахунком 7-3 і опинився в нас в матчі за третє місце. Що стосується ліфтрака,
Ліфтрак нас обіграв Мегуміна з рахунком 5-0. Потім в 1.16 обіграв Кумі з рахунком 6-3. Потім побив Давінчі з рахунком 6-1. Бойка 7-4. Постраждав від нього. І в матчі з Вівідом, там взагалі 7-1 був рахунок. Прям з великим відривом Вівід там його переграв. І на сьогоднішній день Ліфтрак подивилися, як зіграв свій матч проти Маракара. Ну, в принципі, я думаю, тут в фіналі Екскал Вівід буде прям дуже серйозна битва, дуже напружена і цікава. Ну, а Маракар Ліфтрак все. На сьогодні закінчили вже остаточно свій турнірний шлях. В нас залишається лише одна битва. І це залишається фінал. Чекаю на вас всіх 15 числа, 15 листопада на цьому матчі. Якщо буде все нормально, буде світло, буду стрімити з основного свого комп'ютера. Якщо не буде, ноутбук, і все одно будемо стрімити. Що робити? Ми пристосовуємось, як таргани. Скільки нас не травлять, ми все одно живучі. Добре, на сьогодні я буду закінчувати свою трансляцію. Дякую вам, хлопці. Сьогодні було 35 глядачів, плюс-мінус, я не знаю, десь так в тому районі. І я думаю, що вам сьогодні було цікаво. Дякую, що обрали мою трансляцію, як і на минулих трансляціях. Дуже шалена конкуренція з іншими стрімерами за ці матчі, але ви все одно мене обрали. Я дуже вам вдячний. Заходьте, грайте, перемагайте. Якщо програли, не розстраюйтесь, це всього гра, корову не програємо. А якщо і програємо, то не у мене на стрімах. У мене на стрімах корову не програють. На сьогодні будемо завершувати цю трансляцію. Я вам дуже-дуже вдячний. До нових зустрічей. Дякую Raven City за те, що дав нам сьогодні змогу побачити цей матч навіть за відсутності світла. Велике дякую. Та й вам дякую за те, що зайшли і стимулюєте на такі ось дива. Все, до побачення. Ледь не забув про колесо. Давайте запрокрутимо колесо. Там у нас дві людинки всього. Зараз ми їх прокрутимо. Ледь не забув. Так, зараз. Так. У нас дві людинки всього на всього. Так, хто там був? Якого? Забув, як твій нік? Зараз подивлюсь. Блін, реально забув. Йопт. Ультимейт. О, я згадав. Рейвен. Так, а ви облизуйтесь. Хоч і 200 гривень, але все одно на пивко поїдуть. Ультик. Перемішаємо так вальяжно. І на пенсійну картку підуть, ні? Рейвен. Ну що ж, дякую обом гравцям за те, що відгукнулись. Зараз вам покажу, де і як треба було приймати участь. Треба було зробити публічний репост під цим відео. Ось під цим. Зараз я вам відкрию його. Щоб ви розуміли, чому ми зараз відіграли. Розіграли 200 гривень. Так. Коментарі.
треба було зробити публічний репост і написати дату. Ну, цю дату я вже не враховував, тому що ця дата була вписана після того, як офіційно оголосили. Хоча він теж не вгадав, навіть з другої спроби, але все одно. А так вони обидва одинакові відповіді дали, тому серед них і розіграли. Більше не було бажаючих. Вони зробили, до речі, публічний реально репост на своїх соцмережах. Все, що треба було від них зробити, вони зробили, і зараз серед них і ми розіграли. В нас ще є другий конкурс репостів. Зараз я вам скажу, що треба було зробити, але він ще досі дійсний. Там він буде діяти, напевно, до фінального дню. І буде розіграний, напевно, у фіналі. Зараз. Так, це у нас другий півфінальний матч. Всі подробиці є в Телеграмі. Тут же більше бажаючих на те, щоб посперечатись. Як бачите, тут вже і геймер, і агресор, можливо, будете і саме ви. Що від вас потрібно? Від вас потрібно зробити публічний репост кудись у Facebook, WhatsApp, куди тільки можна. В Однокласники можна. На свою сторінку в Фейсбуці кидаєте це посилання на відео або в іншу соцмережу. І пишете сюди свій прогноз на рахунок. І мені відправляєте скріншот в Дискорді, в якій соцмережі ви зробили свій репост. Ну і все. В принципі, 3. 2 навіть. Пишете сюди в коментарях, який результат, і робите репост і скріншот, що ви зробили такий репост. І все, в принципі. Нічого важкого. Ну, а тепер все. До нових зустрічей. До побачення.